3-го окремого батальйону спецпризначення, який загинув в боротьбі за свободу і незалежність нашого народу. Розгорнути державний прапор. Коли у землю передчасно лягає молодь, цвіт нашої нації. Гіркотою і болем сповнений цей день для всіх мешканців громади, а насамперед для рідних, близьких, друзів, однокласників, односельців, побратимів та знайомих загиблого, які прийшли провести його в останню земну дорогу. До прощального слова запрошую сільського голову Сіпухову Наталію Вікторівну. Шановна Сенчанська громада, страшна війна продовжує приносити непоправне горе. Ще одне молоде життя занапастили кляті окупанти. Потім навчався у Лохвицькому ПТУ номер 27. Працював на фермі у приватному підприємстві та на будівництві у місті Лубни. А далі хлопця чекало мирне, щасливе українське майбутнє. Він зустрів своє кохання і разом з дружиною Аліною пишався маленьким синочком Данилом. Віталій мав безліч друзів, користувався повагою, мав багато мрій і планів. Підла російська агресія перекреслила плани і змусила взятися до зброї. 23 березня 2023 року був мобілізований до лав Збройних сил України. Без краплі сумніву пішов захищати свою родину, свої рідних і близьких, свою батьківщину. Мав звання солдата. Служив у 23-му окремому батальйоні спеціального призначення при президентській бригаді імені гетьмана Богдана Хмельницького. Пішив у засвіти сміливий солдат, справжній люблячий друг, люблячий син, брат, чоловік. Сьогодні знову великі скорботі. Знову важко вимовляти ці слова, які просто застигають у горлі. Сум, біль, розпач, а ще гнів. Це те, що ми зараз відчуваємо. Це те, що переповнює наші душі і наші серця. Серце вкотре розриває непоправна втрата. І справді неможливо знайти ті слова, які могли б зараз висловити нашу подяку, нашу шану тому героєві, який загинув, захищаючи нашу безпеку і свободу. Вдумайтеся лише тільки на одну мить. Він загинув за кожного з нас. За кожного, хто зараз тут стоїть. За кожного, хто зараз вдома. За кожного, хто зараз в Україні чи українець за межами нашої країни. Але за кожного. Це так важко уявити собі. Він міг би далі жити, мріяти, здійснювати свої мрії. Насолоджуватися життям, дивитися на наше українське небо і ходити по нашій українській землі. Але кляті вороги, кляті рашисти, які поперлися сюди на нашу землю для того, щоб ми також стали рабами, перервали це життя. Це дуже страшно. І вже вкотре страшна війна забрала одного з випускників нашої школи. Так важко це усвідомлювати, коли пам'ятаєш цих маленьких хлопчиків, які сиділи за партами, так як Віталій. Я пам'ятаю його. Він сидів за партою, склавши руки, дивився, слухав, відповідав, навчався, мріяв, займався спортом, мав друзів. І тоді... Навіть у страшному сні ніхто б не міг і подумати, що колись в нашу країну прийде війна, і Віталій стане одним з тих, хто буде захищати наш мир і наш спокій. Але, на жаль, це наше страшне сьогодення. Я пам'ятаю його добрим, хорошим, хорошим учнем. Він завжди приходив на допомогу тим, хто цього потребував. Часто жертвував своїм часом і своєю енергією, щоб підтримати інших. Він був чесним і справедливим. Він був веселим, життєрадісним і серйозним водночас. Ви знаєте, я
От в мене стоїть така картинка перед очима. Він сидить за партою, дивиться, наче серйозний, але в той же час його очі посміхаються. Таке не можна забути. Він завжди випромінював позитивну енергію, а його невгамовний дух і його така мила посмішка зігрівали душі тих, хто був поруч з ним. Віталій віддав своє молоде життя і тому заслуговує нашої величної подяки і поваги, і пошани. Сьогодні ми прощаємося з героєм. Ми втратили не тільки відданого воїна, а й справжнього патріота. Для того, щоб розрадити християнську родину, є підґрунтям святе Євангеліє. Всі, хто творив добро, підуть до життя вічне. А хто творив зло, підуть на страшний, вічний, пекельний суд. Немає кращої любові, хто свою душу покладе за друзів своїх або за побратимів своїх. Правда, що сповнюються ці слова з усією упевненістю, сказані про нашого героя Віталія. Представте собі, дорогі мої, земне життя – це так, як корабель, лодка на озері або на морі. І от у ньому перебуває 6 або 8 веслярів. І одна людина з цих веслярів може бути людиною, яка топором пробиває дно цієї лодки. Хто перший достигне цілі, мети, берега або дна? Правда, що ця одна людина проти 5 або проти 7. Таке ж? Значить, першим веслярем у цій лодці це є наші мужні захисники, воїни, герої. Чому? Тому що вони ні на що не надіючись, ні на що не сподіваючись, беруть весло і грибуть якомога поскоріше до берега, до цілі, до перемоги. Хто є другим веслярем? Другим веслярем у цій лодці або в земному житті є хто? Учитель, який повинен навчити патріотизму, стійкості, бадьорості духу і зробити вихованим гарною, виховати гарну людину в земне життя. Значить, третім веслярем – це є хто? Держава, яка повинна гребсти тим веслом, значить, з солдатом, з учителем. От. Четвертим веслярем це є хто? Влада, яка повинна бути без корупції, яка повинна бути в суспільстві живою душою, живим органом, на який опирається суспільство, громада. Значить, п'ятим веслярем це є свята церква. Чому живий організм не може жити без душі? Того, що він буде мертвим. А душа суспільства, громади, нації є свята церква, а в церкві є служитель, посередник між Богом і людьми, на якого повинні рівнятися люди. І тому, значить, тим байдужим веслярем або цією байдужою людиною, яка пробиває дно у лодці або в кораблі, хто є? Це є байдужі люди, які коли, наприклад, треба йти на вибори, вони кажуть, нам байдужі ці вибори. Або у сучасному часі це ці люди, які кажуть про воїнів, ми їх туди не посилали. Або вони пішли гроші заробляти. Ви розумієте, люди, що хто так висловлюється, це викликає на себе гнів Божий. Того, що солдати – це є сини Божі, які за нас з вами покладають своє життя найдорогоцінніше. Бачите, цих людей нічого не стримує матеріальне. Того, що вони хочуть що? Жити в мирній, процвітаючій європейській Україні. Тому велика шана рідним батькам, родині, дружині за те, що виховали таку стійку людину,
який ми сьогодні завдячуємо тим, що маємо можливість жити під яким-не-яким тут у нас мирним небом, того, що в нас тут біди немає, ми тут живемо з вами як Бога за пазухою. Прийде час, і ми вистрадаємо цю перемогу. Цей миру нам мало, нам треба перемоги, бо дуже заплачена велика ціна. А це ціна життя наших воїнів.